сердець Творець. Ми вас вітаємо і від душі бажаємо. Нехай небо буде чистим та аромат квітів запашних. Гарного вам настрою в роботі, будь терпінь. Хай завжди усміхається доля, тільки радість приносить роки. Хай здоров'я і щастя не зрадять ніколи. Хай збуваються мрії, бажання, думки. Удачі й таланту без ліку, пошани і добра від людей. Щасливого і довгого віку бажаємо вам у цей день. Шановні вихователі, з професійним святом вас усіх, творчого натхнення, ентузіазму, здійснення заповітних бажань, удачі, радості, щастя, посмішок вдома і на роботі, матеріального благополуччя, нервів залізних та сили духу для досягнення величезних висот у своїй професії. З Днем дошкілля! Ми вітаємо зі святом всіх працівників дошкільних установ, які віддають щоденно тепло своїх сердець дітям. Ми впевнені, що ваша доброта та педагогічна майстерність перетворять кожен день для вихованців дитячого садку день радості та щастя. Вихователів ми славимо і в цей світлий день вітаємо. Ох, робота нелегка, ви надійна рука мамі та всіх поколінь. Щастя, радісних моментів, а веселий дитячий сміх – подарунок краще всіх. З Днем дошкільника вітає Україна. Всіх, хто світлом простеляє путь. І для кого головна в житті дитина, її освіта і духовна суть. Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям. Хто їм несе щодня любов і дружбу і просто віддає своє життя. Нехай дарують радість вихованці і мудрість вашу далі понесуть. І серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляти людям путь. Вітаємо! В цей святковий осінній час прийміть побажання від нас. Хай буде здоров'я міцне, як граніт, і з нивом прожити не менше 100 літ. Хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою. Буду привітати з професійним днем всіх тих, хто щоденно віддає тепло своїх сердець дітям, хто веде їх по стежці до знань. Бажаю вам щастя, здоров'я та радості в майбутніх днях.